Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Сьогодні ми поговоримо про книгу, яка просто заполонила весь мій інстаграм. Так буває, насправді я можу перерахувати десь 5 книг, які так активно всі постили тільки після їхнього виходу. І ось одна з них. Це Давід Фоенкінос «Ніжність». Вона вийшла у видавництві «Старого Лева» зовсім недавно. Якщо я не помиляюся, автор навіть був і презентував цю книгу. Я її придбала теж у Львові. Нещодавно ми їздили туди з кумами і чоловіком. І я знайшла книгарню, вона раніше була на площі Ринок, зараз трішечки в сторону треба її знайти, але це буквально там, можливо, 3 хвилини від колишнього місця, і я вирішила, що не можу вийти з порожніми рухками звідти, хоча перед тим накупувала книг по розпродажу, тому саме вибір впав на ніжність, я не очікувала від неї багато, і більше скажу, що я її брала для рук, що я її, скажу більше, я її брала з острахом, з думкою, що можливо вона мені не сподобається, але все ж таки оця от навала гарних фотографій з ніжністю переконала, і я її прочитала. В центрі історія молодої жінки, яка випадково чи не випадково знайомиться на вулиці з чоловіком, закохується, і в них починається щасливе сімейне життя. Дуже спокійне, вони закохані, вони живуть один одним, але в якийсь момент вона втрачається своє кохання і змушена пережити трагедію. Скажу одразу, що сюжет книги є дуже-дуже банальним. Як мінімум тому, що Аньєс Мартен Люган в книзі «Щасливі люди читають, п'ють каву і читають книжки» описала фактично таку саму історію. Щоправда, там головна героїня ще й втратила дітей в автомобільній аварії. Тут трішечки по-іншому, але я читаю зараз багато негативних відгуків на ніжність і можу сказати, що не дуже згідна з ними. Адже мене в цій історії захопив сам стиль написання. Тобто те, як автор передає історію, сам текст, ось ці різні вставки, де він розповідає, буквально це один розділ, що героїня замовила собі на обід, чи яка лунала пісня в той чи інший момент. Ти віриш цій книзі, ти віриш історії, ти проживаєш її, і головне, тут немає цього страшного надриву. Так, коли ти там 30 сторінок читаєш про те, як вона плакала, страждала, і як все було в неї, не слава Богу. Мені дійсно подобаються французькі романи. Мені здається, що тут, напевне, або тобі дано любити французьку літературу, сучасну французьку літературу, або не дано. Тому що вони дійсно специфічні, а в них немає багато подій, тобто все не розгортається, там, наприклад, от як в Ліан Моріарті, скажімо так, в її романах, де є дія, де є дуже багато головних героїв. Фактично в цій книзі їх буквально 4 основних і трішечки додаткових. 3 чоловіки і жінка. І, напевно, цим якраз підкуплює французька література і ніжність, зокрема, що тобі легко стежити за тим, що відбувається, і тобі легко вірити. Я не хотіла випускати її з рук. Чи багато хто говорить, що придбав її через гарне оформлення. Скажу відверто, я не в настільки в захваті від оформлення, тому що видавництво «Старого Лева» має набагато, ну, кращі, скажімо, палітурки, просто вони поставили собі таку планку, що тепер до кожного їхнього видання ставишся так упереджено, а попередня була краще. Але тут, до речі, ще дуже гарний, я навіть не знаю, який це колір в пентоні, але дуже-дуже гарний форзац, ще й з відблиском. Одним словом, ніжність мені сподобалася. Сподобалася з кількох причин. По-перше, це те, як автор зміг передати історію. Він ніби збоку розповідає про те, що бачить. Таке враження, що ти сидиш з ним за кавою, і він говорить про якусь свою близьку подругу. І цією подругою є наша героїня Наталі. Ти все ж таки настільки переймаєшся, що тобі цікаво, чим це завершиться. Тут просто шикарно подані чоловічі персонажі. Тобто не так, що там, ну, є чоловік, він сильний, мужній, добивається і все тому подібного. Тут показано чоловіків, які вміють страждати, які вміють співпереживати, які вміють визнавати свої помилки або боротися з певними своїми страхами. І це теж дуже емоційно насичено, тому що дуже часто чомусь чоловіки
мають такі штамповані образи в літературі, в ніжності це не так. І мені здається, сама назва говорить за себе, а тут все дуже по-світлому і дуже якось так щемливо. За цією книгою знятий фільм, і я обов'язково його подивлюся, тому що коли я читала цю книгу, я уявляла якраз фільм, мені цікаво, як режисер зміг це передати, і взагалі, як книга лягла в історію стрічки. Книга дуже маленька за обсягом, але я її раджу. Я не впевнена, що вона стане моєю улюбленою, але направду вона мені дуже сподобалася і набагато більше, до речі, ніж схожа Ан'єс Мартен Люган. Тому, якщо вас цікавить така література, незважаючи на банальність сюжету, а не розкажу, чим закінчилася, то я вам все ж таки раджу прочитати «Ніжність», як мінімум тут дуже прекрасна форма подачі. І якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей. Бувайте!